Понад 300 свиней знищили у Мурова на Куроловецькому районі через спалах африканської чуми. Аби вірус не поширювався, в трьох населених пунктах – Вище Ольчедаєві, Морозівці та Мурованих Курилівцях – оголосили карантин. Там заборонили продавати свиней, а на санітарних блокпостах перевіряють авто з худобою, м'ясною продукцією та кормами. Африканська чума – це висококонтагіозне захворювання, яке передається і воздушно-крапельним шляхом, і через кров, і через їжу, і через остатки їжі. Але цим захворюванням хворіють виключно свині. Тож людям хвилюватися не варто. Їм африканська чума не загрожує, навіть якщо з'їсти заражене м'ясо. У Держспоживслужбі кажуть, ймовірніше за все, інфекція проникла на Вінниччину разом із тваринами, яких купили в одній із 19 областей України, де зараз вирує африканська чума. Адже збудник зберігається надто тривалий час у продуктах переробки, в копченостях, в заморожених продуктах, в відходах. Ще одним фактом, який міг сприяти поширенню африканської чуми на Вінниччині, спеціалісти називають порушення при утриманні свиней на фермах. Небезпечна і купівля свиней на стихійних ринках. Не згодовувати свиням кормани, проварені відходи, переодягатися, не ходити в тому самому одязі по селу, а потім зайти в своє свиногосподарство. Обов'язково повинен бути змінний взуття, змінний одяг. Після того, як вийшли з господарства, потрібно це все зняти. Лихоманка до 40 градусів, відмова від їжі та пригнічений стан. 2-3 дні і тварина гине. Попередньо діагноз встановлюють в обласній ветлабораторії. Вивчають під мікроскопом зразки селезінки та лімфовузлів. Для того, щоб поставити остаточний діагноз, ми ці зразочки направляємо в Київ, Державний науково-дослідний інститут з лабораторної діагностики та ветсанекспертизи. Там проводять дослідження методом полімеразної ланцюгової реакції. Це самий вже сучасний метод. Якщо вони вже підтверджують, що є африканська чума свиней, виявлено у цих свиней, вони дають уже заключний результат, виписують експертний висновок. Якщо діагноз підтверджується, померлих тварин обов'язково спалюють. Тільки так можна позбутися збудника. Проте у ветслужбі бідкаються, перевіряти приватні господарства мають право лише раз на 3 роки. Тож швидко зупинити епідемію не вдасться. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».